Амплифікатор наразі працює в тест-режимі, і після того, коли пройде перевірка, то, звичайно, він буде працювати на повну потужність, і вже тоді ми усі матеріали не будемо направляти в Київ для отримання результатів, а будемо безпосередньо здійснювати усі лабораторні дослідження на базі амплифікатора Хмельницького обласного лабораторного центру. Коли надійшли комплектуючі, перша поставка була здійснена лабораторним центром Покупка, і відповідно держава поставила 100 в п'ятницю. Окрім того, вчора була додаткова поставка в значній кількості, і на сьогоднішній день фактично вона покриває всі потреби Хмельницької області.